А які ще в тебе ролі зараз є твоїми інтегральними ролями? Нам, чоловікам, вигідно в якісь моменти бути підкаблучниками. Що для тебе буде успіхом, як тобі здається, сьогодні у цих трьох ролях? Ми говоримо, що ми єдина команда в цілому, єдина компанія в цілому. Для мене так, знаєш, приємно і дивовижно бачити тебе і слухати тебе. Війна якось цією вибуховою хвилею нас просто на адреналіні, на інших відчуттях і почуттях просто винесла в Європу. Які твої скіли, навички, вміння, спосіб мислення стали помічними? Я вийшов з позиції підлітка в позиції дорослого вже чоловіка. Привіт, ви дивитесь та слухаєте подкаст «Як ти думаєш?». Мене звати Андрій Сусленко. Наш гість сьогодні – легендарний Дмитро Борисов. Дмитро, привіт. Вітаю, Андрій. Вітаю всіх наших слухачів. Радий бути у вашому, в твоєму підкасті. Задоволення моє велике, адже ти стаєш частиною нашої рубрики про українців, які проводять, зустрічали або переїхали під час війни за кордон, і яким вдається адаптуватися, створити нові умови, якимось чином переконвертувати своє життя, щоб створити нові смисли або оновлені смисли, та ще й можливо бізнесово стати успішними чи більш успішними, або ж відновити те, що було втрачено. І ти для мене, ти і Лена, Олена, дружина, взагалі твоя сім'я, ви як приклад того, як це зробити. Ви всією сім'єю, наскільки я знаю, через якийсь час переїхали до Європи з 5 дітьми, і зараз ви вже успішно можете реалізовувати нові бізнес-проекти. Поїхали. Добре. Ви живете зараз у Словенії, у Любляні, так? Так. Так. Як вдалося збудувати там життя? На що воно схоже? В чому різниця з Києвом? Як вдалося збудувати життя, як я вже розумію, послухавши багато інших прикладів наших співвітчизників в Європі, дивом нам це вдалося. Тому що ми, як я думаю, і багато інших не планували цього вимушеного переміщення, не планували, як мінімум, найближчим часом виїжджати з України. Максимум, про що ми мріяли, або там намагалися підступитися до планів щодо наших дітей, колись вони, може, оберуть європейські якісь вузи або інші країни. І ми навіть боялися, будучи в Україні, про це думати, так як це, ну, непроста, знаєш, історія. Думаєш, діти захочуть десь навчатися, поїдуть самі, а самих відпускати не хочемо. Скоріш за все, будемо колись приймати рішення їхати з ними, як це, що це, в нас немало дітей, ну, тобто, переїжджати. Це, ну, такий страх був, коли ми були в Україні. Але війна якось цією вибуховою хвилею нас просто на адреналіні, на інших відчуттях і почуттях просто винесла в Європу. І просто така вимушена історія виникла, те, що ми опинилися в Словенії, в Любляні. І на цих же адреналінах і на цих же наших, знаєш, неврозах, бо я намагаюся останнім часом аналізувати свої почуття і що то є на рівні психології. І на цих неврозах дуже швидко ми облаштували тут як таку тимчасову базу перебування, безпечну базу перебування для нашої родини, для нашої дітей в першу чергу. І нам це вдалося ефективно і буквально за місяць-півтора знайти житло. Хто приїжджав і знає в Європі, що треба вмовляти орендодавців здати тобі житло. 100%.
Да, бо ми не принципово, звичайно, вирішили для себе, що ми не будемо на соціальні якісь, да, претендувати виплати чи там житло чи компенсації в Словенії, бо це невеличка країна і їй важко це робити, і ми маємо, слава Богу, можливість не претендувати на ці соціальні якісь гарантії і гроші, скажімо так. Так. Але тепер, як я вже казав, аналізуючи це, нам вдалося це дійсно дивом. Бо уяви собі, коли звучить для ріелтора постановка задачі, будь ласка, ми вимушено переміщені люди, переїхавши в Словенію, значить, родина, нас 12 людей і собака, 5 дітей. Нам треба якесь житло з такою кількістю кімнат, щоб там по Космос. декілька людей в кімнаті розміститися. Звичайно, я думаю, 80% зразу нам відмовляло, бо я думаю, для цих орендодавців це звучало, ну, може, там просто якісь біженці, переселенці тут, чи хостел хочуть зробити, чи ще якось. А в нас просто це базова, це частина Потреба. родини. Да, це частина родини, бо двоє синів від мого першого шлюбу залишились в Україні на той час, і мама залишилась також в Україні. Тобто це частина родини 12 людей. Якщо б ми всією родиною, враховуючи всіх дітей, то я думаю, це може не так було б теж швидко. Але слава Богу, перше, що нам потрібно, звичайно, було інфраструктурно Так. зробити це, влаштувати навесні дітей в школи і в дитячі садки. Буквально в перші дні, перше, що ми вирішили, це питання зі школами, садочками. Дітей туди віддали, і трошечки, знаєш, були вже в нас руки розв'язані. Ми могли більш спокійно, наприклад, шукати житло там і інші необхідні речі, щоб Це ось місяць так. тривав цей устаканюючийся період, період, коли ви устаканювалися, коли діти нарешті були зайняті якимись речами. Ну так, критичні такі необхідності, які треба було зробити місяць, да, тобто це ми за, можна сказати, за квітень вже зробили. Тобто діти пішли в школу, ми жили в інших містах з батьками Олениними, і ми просто по Airbnb знімали щось тут на якісь короткі періоди, але діти вже почали ходити в школу, і ми могли спокійно шукати, їздити, дивитися, ходити на вже більші якісь розміри квартир, щоб туди переїхати вже всім разом. Просто через цей місяць ми зрозуміли, що і ми, і ріелтори, зрозуміли, що постановка задачі «Знайдіть нам, будь ласка, житло, де ми можемо разом всі жити» виявилося невиконаною, бо просто немає фізично такої кількості, ну, там, умовно кажучи, з 5 кімнатами єдиних апартаментів, єдиної квартири. І нам повезло, ми в одному будинку просто знайшли з різницею в 1,5 місяці дві квартири одна над одною і змогли розміститися. О, тобто у вас тепер розділена лише просторова сім'я, але в одному будинку, тобто комфортніше Так, значно. комфортніше, да. Ми шукали і будинки в тому числі, бо ми звикли великою родиною жити в будинку в Києві, але будинків тут немає. В тій частині міста, де нам важливо було, щоб діти пішки ходили, щоб не займатися цією логістикою, бо вона неможлива. Якщо б ми возили ще на машині, там це було б важко. Бо в нас Лідії трошки більше, наймолодшої доньки, трошки більше року, то садочок. Ілля з Йосипом, це прескул. Це, умовно кажучи, там останній клас садочку.
Борис, це там другий чи третій клас навесні був. Катерина, їй 13, це вже там останні класи. І в нас, ну, тобто, така розбита була по локаціях, да, скажімо так, Логістика навчальна така. вся історія, да, логістика. І ось слава Богу, що вдалося за перші, ну, можна сказати, загалом за 2 місяці влаштуватися комфортно, базово комфортно, щоб просто ось ці необхідні речі, в першу чергу, для дітей були. А скажи мені, ось ці 2 місяці, які ти назвав критично важливими для інфраструктурної підготовки вашої сім'ї до функціонування в нових обставинах, це ж складні місяці для тебе персонально? Ні, вони Ні, ух ти. вони для мене були нормальні. Я не можу, ну, можу сказати, складні чи класні, це нормальні, тому що я як активна людина, знаходячись в процесі вирішення багатьох невеличких, да, завдань, да, челенджів, для того психічного стану це вважалося і нормою, бо це приблизно те, як ти створюєш щось нове в Україні, там, не знаю, новий заклад чи там новий бізнес, і як це впливає потім на психологічний стан, це тільки я зараз вже, знаєш, боюся ставити собі діагнози. Тобто, знаходячись в ПТСР, да, як це, посттравматичний стресовий розлад, і на ось цих гормонах і там емоціях ти вирішуєш питання, бо ти знаєш ці алгоритми, для тебе це Так. ок, норма, задача, рішення, не виходить інший спосіб. А потім, звичайно, є інша сторона, і треба було розбиратися вже з тим, що воу-воу-воу, куди ти вже? Стоп! Все ок, Дмитро, заспокойся і вже можеш видихати. Тобто, це А в на який той час момент? була норма. Да, то А в було який норма. момент ти почав видихати? В момент десь вже в червні, в липні, коли просто переключився на інші задачі. А зараз вже восени, тобто це можна розбити цей період майже скільки 9, да, 8 місяців на такі 3 блоки. Ось перші 2 це найактивніше, бо завдання інфраструктура, родина і битовуха. Далі бізнес, налагодження нових можливостей, а зараз вже трошечки видихаю дійсно, трошечки намагаюся спокійніше з таким хелікоптер-в'ю, великою оптикою вже дивитися на і приймати більш виважені рішення з якимось, ну, умовним стратегічним запасом наперед. Хоча в наш час говорити про щось стратегічне і далекоглядне, це так Складно. Дуже дивно. круто, що ти поділив етапи на 3 компоненти: базовий, побутовий, сімейний, інфраструктурний, критичний для того, аби все інше потім працювало як фундамент. Потім ререалізація бізнесу і фокус туди. І зараз вже те, що ти назвав, я восени можу трохи видихнути і стратегічно гелікоптер в'ю подивитися на все, на своє життя, на майбутнє. І так, стратегічно все ж таки, але на майбутнє, навіть за таких обставин. Це 3 компоненти. І, ти знаєш, ти не перший, хто з наших гостей говорить про саме такі 3 компоненти, тому що вони є дійсно базовими психологічно. І ти теж це дуже чітко сказав. Спочатку основи, база, потім те, що створює опору, гроші, ресурси і взагалі дає можливості робота, справа. І далі вже можливість осмислено дивитися на те, що є. Хочу в 3 компоненти зануритися. І запитати в тебе, які ключові твої навички тобі допомагали в кожному з цих компонентів? От в першому, там, де треба було критичну інфраструктуру розбудувати, та які твої вміння, знання, навички допомагали найбільше? Це, я думаю, про більш особисті відносини і з Оленою в першу чергу, і про довіру один до одного. Тобто, це такий не hard skill, а soft skill. Я розумію, і ми шуткуємо часто з друзями, чоловіками, що нам, чоловікам, вигідно в якісь моменти бути підкаблучниками. Але це, ну, це жарт, звичайно.
на рівні вигод для себе, в якийсь момент я розумію, що організацією конкретних тактичних елементів битовухи і, звичайно, сімейних якихось алгоритмів, це найкраще робить жінка, найкраще робить моя дружина Олена. І це про довіру, тобто в цей момент ключовий skills відключити свої скіли бізнесові, коли ти контролюєш, керуєш, значить, там намагаєшся брати на себе гіпервідповідальність, а навпаки загальну відповідальність нести, але повністю довіряти в організації процесів людині, яка найкраще це робить. В даному випадку це Олена. Це ключовий елемент. Бо знову ж таки, в цьому психологічному стані, в цьому стресі важко відключати в якийсь момент, бо спрацьовує, як я розумію, знаєш, рептильний мозок. Мозок. Да, тобто ти бій, біжи, замрій, там ось ці всі штуки, і ти просто можеш в якийсь момент наламати. Да. Цей самий скіл, як не дивно, і в бізнес-історії, в цій другій частині, да, організації нашого франчайзингового бізнесу, ну і в тому числі бізнесу і процесів, які відбуваються в Україні, це також про довіру і також, ну, в даному випадку, делегування. Бо є такий момент, який сприймається як норму, коли власники бізнесу, знаєш, ось в бізнес-середовищі, і я багато про це читав колег, що треба власникам, наприклад, брати в критичні моменти на себе, ну, наприклад, повністю операційну діяльність, да, повністю брати на себе керування компанією або компаніями на себе. Я щасливий, і якщо нас будуть дивитися хтось з нашої команди з України, з Європи, з наших уже декількох офісів, я дуже вдячний, що ми швидко один одному дійсно повірили, довірилися і не наламали тут дров. Тобто ми повністю з Оленою покладалися і покладаємося на нашу команду, не намагаючись, знаходячись не всередині того аду, який відбувається в Україні, да, і намагатися керувати в ручному режимі процесами, а довіряємо нашій команді, нашим топ-менеджерам, нашим лінійним співробітникам і перебудували свій підхід на підтримку тих рішень і надавання ресурсів, які вони випрацьовують. Да, які вони приймають вже всі рішення, навіть ті там стратегічні, які, здавалося б, треба по рекомендаціях інших якихось бізнесменів, людей брати чомусь на себе. Може, якщо ти знаходишся всередині, наприклад, там, ну, країни або міста, це можна на себе брати. В цей момент ми зрозуміли, я зрозумів, що краще ще більше довіряти, ще більше делегувати і сконцентруватися на забезпеченні можливостей і ресурсів виконувати ці задачі і підтримувати ті рішення безкомпромісно, які приймаються на містах. Я спробую пояснити або запитати в тебе, чому так. Коли я працюю з бізнесами або з лідерами в ролі консультанта чи коуча, то це запитання про кризове лідерство, фактично. Що я бачу серед своїх клієнтів, серед наших гостей, що дійсно доводилося директивне управління брати на себе хоча б тимчасово для того, щоб створити декілька опор, які просто вашому бізнесу, напевно, не потрібні в цій формі, бо вони були вже сформовані до цього. То ці опори – це є зрозумілість, куди бігти, що робити, звідки гроші на це або звідки інший тип ресурсів, і що після цього буде. Що це створює? Це створює ясність, це створює в непередбачуваності хоча б якусь передбачуваність. І те, що ти говориш, для мене показник того, що ви як система збудували такий рівень управління, який має візію, тобто твоя команда знає, куди бігти і заради чого туди бігти. Або ви з Оленою змогли на самому початку великої війни прояснити це з топ-менеджментом, сказати, ми довіряємо вашим скілам,
ми давно з вами співпрацюємо, ми знаємо, на що ви здатні, підтримуємо вас всім, чим зможемо. А ваша задача генерувати там ідеї і рішення на місцях, бо ви це краще знаєте. І так як тут є опора на ціль, зрозуміло, на візію, на те, заради чого і куди ви йдете, і на підтримку у вигляді ресурсів від вас, тоді це може спрацьовувати. Ось так я це для себе розкладаю. Тому, знаєш, і ти правий, і вони праві. Так, дякую, Андрій. Тільки тут додам ще, я намагаюся переключатися з особистої історії на якусь загальну бізнесову, але тут ще ключове, що додам, в нас все ж таки не існує щасливо ось цього ми тут, вони там. Тобто ми говоримо, що ми єдина команда в цілому, єдина компанія в цілому, функції в тому числі. Багато функцій, ну, наприклад, інформаційна функція, функція там комунікації з гостями, з командами через там соцмережі, спілкування з партнерами, там з фондами, якщо це про волонтерство або інший якийсь нетворкінг, і нові можливості, ну, наприклад, новий бізнес, який ми на себе взяли як стартап, франчайзинг вибудовувати в Європі, ми просто перерозподілили. Тобто ця функція, наприклад, повністю побудування і будування європейського бізнесу фронтом займаюся я і Олена. Але ми говоримо, робимо спільний бізнес, ну, фізично просто знаходячись в різних частинах цього світу. Це теж дуже важливо, бо якщо допускати ось цю різницю, ми тут, ви там і таке інше, це якраз вже не про, ну, тобто важко командно бізнесово це робити. На рівні особистих моментів це зрозуміло, да? Значить, і ми, слава Богу, вибудували в принципі і до цього дистанційну роботу, дистанційний менеджмент, знаходячись на платформах, в нашій там ERP-системі чи там в закритих групах, чатах і таке інше. І ну, наразі нічого не змінилося. Тобто ми як знаходимось в віртуальному просторі і відчуваємо, що ми бізнес будуємо глобальний. Так як в нас і був досвід не тільки українського ресторанного бізнесу, а й там 10 років тому Іспанія, і до ковіду 3 роки канапа у Варшаві. Тобто глобально нічого так кардинально не змінилося, і в менеджменті, і в організації, всіх робочих процесів, і так в віртуальному середовищі. Тобто особисто мені це круто і комфортно, бо фізичний зв'язок, зустрічі, знаходження десь спеціальна організація в якомусь єдиному просторі, великою там якоюсь, наприклад, кількістю людей. Я роблю це так, що я думаю, люди не замічають, що це психологічно непросто, бо просто Напруження, начебто. це вже набутий, да, такі, ну, ми ж артисти, да, бо ми Так. да, для нас це ок. Але як я вже казав тобі, ось в цьому спічі на початку, віртуальні щодо ось ну там віртуальному офісі. Знаходитись і менеджерувати, і спілкуватися з командою мені комфортніше, ніж фізично мати необхідність дотику і зустрічі Я десь. зрозумів. Тому тут Тобто якраз може, ну, в Олени по-іншому трошечки, так як вона операційним менеджментом, да, вона CEO, Chief Executive Officer, тобто вона людина, яка якраз більшу частину часу особисто спілкувалася і спілкується зі своєю командою. І тут може, знаєш, такий психологічний момент, де може частина команди звикла до якихось, да, таких особистих зустрічей, і важко, і Олені, можливо, більш ефективно було б зустрітися і вирішити якісь питання. Тобто, може, частина якраз ось нашого бізнесу в цьому перебудовувалась, а мені особисто, як ти запитав, ок, нічого глобально не змінилося, бо ми і так зустрічалися в онлайні, вирішували всі питання в онлайні і будували бізнес глобальний, і зараз просто трошечки перефокусували конкретні
Должностні обов'язки, які я більше взяв на себе, так як фізично знаходжусь в Європі, і мені легше, наприклад, вибудовувати відносини з нашими потенційними франчайзі. Це ті ж самі українці, які вимушено переміщені в Європу і хочуть тут відкрити свій ресторанний бізнес. Угу. Цілком зрозуміла відповідь, і так ти добрий розклав, значить для тебе ця дистанція цілком ок, бо є метод, який тобі значно комфортніший на цьому етапі, і він не впливає негативно на якість ведення бізнесу, плюс це зараз плюс, тому що в тебе є доступ завдяки новій стратегії або оновленню, або пришвидшеній стратегії розвитку в вашій мережі по розвитку франчайзингу, тому що ти можеш зустрічатися напряму з клієнтами. Але взагалі-то ти інтроверт, якому необхідно час від часу бувати з людьми, і це певне напруження. Оце я хочу на цьому сфокусуватися. Ковідна частина дозволила перейти в онлайн так, що тепер ти в ньому в комфорті. Окей, приймаю. І тепер до другого компоненту хочу повернутися. Якщо в першому довіра, це той елемент, який між вами з Оленою, який точно допоміг пройти, як ти кажеш, цей структурний, інфраструктурний проект, то в запитанні перебудови і розбудови бізнесу на другому компоненті, які твої скіли, навички, вміння, спосіб мислення стали помічними? Ти вже частково це заторкнув зараз, але от, будь ласка, дай деталі. Тут якраз, я думаю, ключові скіли – це і хард, і софт. Софт скіли, тобто те, що в мене природньо, я є творча людина, я є людина, якій необхідно створювати постійно щось, але є оборотна сторона цієї функції. Я можу, але мені некомфортно далі продовжувати те, що я створив. Тобто я, ну, як творець, не знаю, чи так можна це себе називати. Можна, і так треба, звичайно. Я як творець, мені важливо створити, і достатньо в нашому контексті, в нашому бізнесі фундаментально, тобто не просто на рівні ідеї, а фундаментально на рівні там бізнес-операційної моделі, там меню, чи там, не знаю, візуальних елементів, декору, чи там конкретно побудови кухні. Ось цей проект мені комфортно передавати, наприклад, вже Олені, да, як виконавчій директорці, яка далі вже з командою реалізує і далі розвиває цю історію. Я лише частину функцій так вже просто склалося з самого початку, бо я робив це як власний бізнес і думав, що на одному першому барсуці все це і закінчиться. Тому функція комунікативна, да, коли я ще є людиною, брендом, умовно кажучи, яка і продає кінцевому споживачу, який довіряє, приходить в наші заклади. Ось це в мене як функція залишилась, але я її останні роки намагався максимально вже передавати на такий класичний маркетинговий відділ, щоб велася комунікація стандартна. Єдиний момент, який мені важче дається, це якраз ось це необхідність тепер фронтити історію в комунікації з партнерами франчайзі. Бо я як творець, це доволі егоцентрична історія. Ну, я художник, я так віжу. Да? Тобто я ж створюю в себе в голові якусь штуку, і вона в мене логічна, і я розумію, як це вже виглядає на рівні там того, як ти клієнт, як гость до нас приходиш, і як ти навіть їж, я бачу це. Але це картинка в голові. Угу. А як тобі видається, натренувавши її від 1 до 10, наприклад, на 6 протягом року, да, що тобі буде вдаватися краще? Які результати прийдуть до тебе персонально? Я думаю, що якраз знову ж таки стандартний ось цей механізм, який гарно працює, про який ми з тобою на самому початку говорили. Все ж таки делегувати і створювати команду в першу чергу тут, а не намагатися самим стати цим гравцем. Бо таким чином точно це буде ефективніше, бо є вже пройдений якийсь великий достатньо шлях, який показав себе ефективним. І ресурси, якщо я просто думав, немає цих ресурсів тут, да, бо дійсно найкваліфіковіша більша частина команди в Україні знаходиться, команда, ну просто наш релокейт, як це у айтішників, ми не можемо зробити, значить, в Європу. І тут
був страх, що треба будувати щось по-новому. Краще я сам зроблю, бо я, ну, знаю, як це ефективно має бути. Ні. Тобто ключовий тут висновок і те, що роблю вже, і те, що в нас вже дає якісь перші результати, це делегування, створення команди і все ж таки знаходження на найефективнішій ролі в компанії, яка в мене є. Це ось стратегічна історія, робота вже в команді, але як частина компетенції, наприклад, там в форматі, в концепті, в меню, в адаптації до конкретного ринку. Інколи це психотерапевтична також якась функція, да, бо більш Підтримуючи. підтримуючи, да, або розбираючи конкретні страхи, да, які людей, наших потенційних партнерів, стримують для того, щоб не відкрити бізнес, а вони дійсно прийняли це рішення, просто їм важко прийняти до кінця там якісь кроки зробити. Ось це мені непогано вдається. І ще й форму нову. Ось ми до ефіру з тобою почали говорити. Форму я також для себе нову знайшов, бо вона в мене і була, але вона не була в пріоритеті. Це наша Борисов Академі і формат онлайн, по суті, продуктів, які в нас були створені ще за часів, коли ми зустрічалися на рівні там майстер-класів чи якихось тренінгів з нашими слухачами в Борисов Академі, Метро Академі. Потім перевели в ковід це в онлайн режим, бо в офлайн не могли зустрічатися. І це щось було. Ці навчаючі, да, якісь наші, як ми кажемо, Продукти. продукти, да, навчальні продукти, але це не було в пріоритеті. Наразі я розумію, що є величезний запит на це, і просто моїх інструментів, які я, знаєш, більш як соціально орієнтовані, да, безкоштовні робив там на YouTube-каналі, там якісь коротенькі відео, там щось в Інстаграмі чи Фейсбуці, там щось просто там особисто, хто мені писав, я там давав якісь рекомендації. Тепер я бачу, що величезний запит є на щось оформлене з конкретними результатами, з конкретними порадами, з конкретною допомогою далі, як я навіть розібрався, як це називається, мастермайндами, да, Так, супроводженнями так, так. в процесі, щоб досягти, допомогти людині, нашому, ну, в даному випадку, да, підприємцю, бізнесмену, досягти своєї мети в нашому цьому невеличкому мікробізнесі, який називається там заклад громадського харчування, чи кав'ярня, чи кафе. І ось зараз для мене найбільший челендж це ось створення також ще й нового бізнесу, по факту це і стартап, бо з нуля, тобто повністю переосмислити наш цей підхід до інформаційних продуктів, бо франшиза, як виявилося, більшістю також сприймається як як інфопродукт. Бо коли Це ти, цікаво. да, не демонструєш конкретний кейс, та, ну, умовно кажучи, в Україні вже давно, якщо хтось з партнерів франчайзі купує, коли ми там дослідження серед них проводимо, вони купують чергу до Борисова, да, чи купують чергу до Білого Наливу, чи вони Так, або купують до БШП. конкретний уявний результат наших власних закладів. Хоча також це не так. І раніше мені важливо було доносити це, але так психологічно створена людина. Вона бачить якийсь з її точки зору успіх, бачить там результати і купує цей результат. А тут немає конкретного кейсу, да? Ну наразі немає, там через декілька місяців, я сподіваюся, вже буде декілька. Але коли мова йде про ось цей франчайзинговий продукт, люди якраз і купують по суті інформаційну допомогу. Але вартість франчайзингового продукту, вона часто на рівні ось цих ризиків прийняти рішення купити франшизу, заплатити паушальний внесок, бо там є багато вже роботи команди, там правом користування, технології, таке інше. А на цьому етапі людям не потрібно, тому ми вирішили зробимо краще щось за невеличкі гроші. По суті, те, що ми і так робимо безкоштовно в цих чатах, консультуючи до того, як, умовно кажучи, продати франшизу, але ця зділка не відбувається, бо люди просто ще не до кінця, ну, в них більше страхів. І то ми вирішили ось цей новий нас стартап. Ось зробимо декілька інформаційних таких підтримуючих навчальних продуктів, де я знову ж таки фронтмен, хоча Фронтиш. да, це не моя, я
повторюю, соціопат Це інтроверт. необхідно. Да, але це необхідно, і це моя роль, це моя функція для підтримки нашої компанії, команди в цілому. Ну, добре, це так. Це ти так. Ми розклали другий компонент як вашої адаптації в новому європейському житті, де ми глибоко доторкнулися до того, які навички, способи мислення допомагали тобі реорганізувати бізнес. І ми поговорили зараз на цьому етапі про те, як швидко і ефективно розвинулася ідея з тим, щоб продавати франшизи українцям, які також знаходяться в Європі і готові, або майже готові, ти можеш їх доспонукати, певне. І ти показав, які тут твої скіли хардові, софтові необхідні, і які ролі ти можеш тут виконувати. Одна з них – це, наприклад, роль селза, яка тобі, ну, як ти кажеш, я тільки стартую, в школу ходжу, і це такий шматок розвитку. Це була друга частина компонента. Давай подивимось на третю. Це та, яка розпочалася не так давно. Це компонент такої метапозиції, де ти можеш з хелікоптер-в'ю подивитися і на себе, на своє місце, на місце бізнесу, на сім'ю, на Україну, на світ. І нарешті трохи позайматися стратегуванням. Які твої вміння, навички, спосіб мислення тобі допомагають в цьому компоненті? Ми говоримо з тобою наразі вже про невідоме майбутнє. Так. Тому я не до кінця ще для себе сформулював, які конкретні скіли, навички і щось інше допомагає мені ось цю віртуальну реальність невідомого майбутнього якось прогнозувати, бо я ж намагаюся це накладати на розвиток бізнесу, так, потім на себе особисто, верніше, скоріш, на себе особисто, що мені в цій позиції, а в цій позиції я знаходжусь на нульовій точці, да? Тобто я просто людина, яка сидить наразі вимушено, виїхавши з рідної, з коханої країни, з дому, сижу в орендному житлі в країні, мовою якою я не знаю, намагаючись рятувати чи навіть розвивати бізнес в Україні, маючи відповідальність за себе, за свій стан, за велику кількість людей, які знаходяться поруч зі мною. Але я в позиції нульовий стартапера, тобто мені потрібно приймати зараз рішення, а ці рішення завжди, коли ти приймаєшся на рівні просто ідеї, ми рухаємось туди, а пройшовши цей шлях колись, розумієш, що для багатьох цих рішень потрібні ресурси, і ти розумієш вже, які ці ресурси, да? І ти ці ресурси, яких в цей момент не маєш, але тобі треба вже на рівні відповідальності, яку маєш, приймати рішення з обмеженими ресурсами, але на якусь відстань, яка потрібна там, щоб пройти її і щоб принесла якісь результати, щоб просто базові речі забезпечувати, життя там дітей, себе, команди, людей, яким ти платиш заробітну платню. Тобто хелікоптер-в'ю поки що закінчується на ось цих, знаєш, дуже непростих, як на мікшерному пульті, знаєш, ось цих таких мікронастроєчок. Дуже хороший приклад. Дуже хороший приклад виклику, який для тебе дійсно, як ти кажеш, з позиції ноль, стартаперський. Тобто спосіб, яким ти раніше мислив, те, що я чую, я мав розуміння, я створив ідею і вірив в неї, міг продемонструвати, зарядити тих, хто зі мною міг би це реалізовувати. І це емоційне рішення приносило багато успіхів. І ти дійсно показав приклади. А глядач і слухач має знати, що ми з тобою знайомі з 13-го року, здається, коли я з гастророку, в твоєму ресторані Гастророк, так, працювати вихідними як діджей і іноді ведучий. І це я добре розумію, що таке, коли ти, Діма, створюєш ідею, і ти її реалізовуєш, а ми такі, типу, ніхіра собі, так можна було, або воно не мало б спрацювати, але спрацювало. Зараз же ти в ситуації, і це, мені здається, гіперважливо відмітити, бо це і для мене, як для умовного стартапера в позиції 0 зараз, і для багатьох українців, це дуже важливий виклик.
Ми маємо звертати увагу, ти кажеш, на макроекономічні геополітичні показники, локально-економічні показники, на стан свого фізичного ресурсу, на стан свого емоційного ресурсу, і вставляти цю формулу з ідеєю, яка в тебе є, яка тебе драйвить. І це, я так розумію, Діма, для тебе новий спосіб прийняття рішень. Новий спосіб і новий челендж, і новий шлях. Бо якраз, як це знову ж таки не дивно звучить, я відчуваю, що в цей момент я тільки, ну, умовно кажучи, став дорослим. Тобто я вийшов з позиції підлітка в позиції дорослого вже чоловіка, мужчини. І тут же, знаєш, і це знову ж таки початок, бо це тільки початок початку розуміння себе і розбиратися дійсно в собі глибокому рівні. Бо ось це, щоб розкласти, це мій емоційний рівень, це мій психологічний рівень, це мій рівень вже того, що створено, а це вже і результати, і відповідальності, це можливості, які я накладаю на усі цілі там матрицю штук, там війна, геополітика, економіка, майбутня криза, постковідні реальності, як постковідна реальність буде впливати на майбутнє, що з віртуальним світом, куди він рухається, що то. Ну, тобто, ось ці всі штуки, які ти просто, знаєш, як інформаційний шум сприймав, але вони вже повідкладалися, і тут накладаються на мій стан в цей момент, і тепер треба ось ці внутрішні вже ресурси розуміти ще краще свої і розуміти, як їх використовувати і як далі рухатися, щоб, ну, розвиватися. Бо тут, знову ж таки, шлях може туди, а може і сюди вниз. Тобто ці штуки ж можуть розрушати, не тільки вибудовувати. Та, вони можуть руйнувати. Тому що вони можуть руйнувати минулий спосіб уявлення про себе і про світ. І те, що я чую зараз, що ти на межі початку розуміння себе, і виходить так, що це ризик, який ти приймаєш, тому що ти можеш зруйнувати старі концепції про себе і про світ. Тобто так, це керування ризиками. Це сміливий крок. Да, це керування ризиками. Хоча до останнього часу, я думаю, що в мене там, якщо за 100% взяти, 98% толерантність до ризиків була. Тобто я читав в інтерв'ю в твоєму фразу про це, про те, що ти живеш в непередбачуваності вже достатньо часу, і ти бачиш, що світ максимально непередбачуваний щоденно, і наша гнучкість, і оце толерантність до ризику, це той ключовий ресурс і вміння, яке має бути у людини, не лише у підприємця. Ти правий, але я там, може, не до кінця розкрив цю думку. Це можливо тільки якщо є вже створені результати в конкретній вузькій, ну, наприклад, там в бізнесі, да? Тому що ця толерантність до ризику – це частина математичної все одно моделі. Бо під цим є все ж таки статистика, є біг якась дата, яка в голові, і яка вже там, ну, у мозку, там, в цій нейронній мережі, внутрішній, все ж таки там математична моделька, а толерантність до ризику просто тобі говорить, диви, тут просто можна прийняти рішення, бо ти вже проаналізував, пройшов, є такі результати, є такі факапи, є то чи інше, і тут можна просто підняти цю історію і прийняти це рішення, бо все інше не важливо, а важливо ось ця частина, бо ти вже її пройшов. А якщо щось нове, взагалі нове, де немає в тебе статистики, бікдата всередині, ти не маєш що проаналізувати, а взагалі тотальна невизначеність. Ось тут толерантність до ризику. Я буду перший, хто рекомендувати, друзі, забудьте про це. Ні, тут вона, знаєш, як в консервативній фінансовій стратегії. Тут це як швейцарський банк. Тут, скоріш за все, вам треба покласти ваш ризик і ще й доплатити, а не отримати, як це, депозит. Зиск. Ще доплатити за збереження цього. Це серйозна зміна в мисленні, мені здається. А як тобі видається, от ти казав про ощадливість в частині, в одній з частин, що доводиться інакше ощадливо підходити. А чому тобі потрібно ще навчитися і як це зробити для того, щоб цей спосіб мислення, який ти хвилину назад пояснював, він в тебе спрацьовував, тобі вдалося б так себе в тому числі дослідити для того, щоб цю карту ризиків бачити?
і дивитися при цьому на неї з гелікоптер-в'ю. Чому і як ти маєш навчитися? Все зводиться знову ж таки до самого себе. Раніше через спосіб життя, через вже створені там якісь обставини, в яких я знаходився, розбиратися в собі, да, ось це самокопання, як ми говоримо, да, воно не до кінця мало для мене логічного сенсу. Ну, тобто, слава Богу, все, що я там бажав, мріяв, ну, досяг, як мені здавалося, і ну, навіщо копатися, якщо немає внутрішньої проблеми? А тепер, коли, і це класно, що я знаходжусь в цій ситуації, коли мені не потрібно, знаєш, розгрібати щось, що ти наламав, приходити до себе, да, щоб це розгрісти, прийти до себе і почати вибудовувати щось, я вже знаходжусь тут, що мені не потрібно нічого розгрібати, а просто почати розуміти, що мені на рівні нових ролей, нових функцій, нових способів відносин, наприклад, з дітьми, того, що я раніше, ну, не мав такого кайфу знаходитись стільки часу просто зі своїми дітьми. Бо ми бачилися в кращому випадку там півгодинки зранку, півгодинки ввечері, і там якусь частину часу на вихідні, а зараз ми цілими днями знаходжуємося разом і вибудовуємо відносини, бо це теж динаміка. Да? Діти в нас в спектрі Так. ну, по Віку. возрастам, по віку. Да? І тут ну, це просто челенджі, бо це настільки різні неймовірні люди, що дитині, коли рік-півтора, і дитині, якій 13, і дитині не старшій 18, Данилу, і Деміду 16, які в Києві. Ну, це спектр, в якому, знаєш, така глибина, океан і всесвіт, де ти просто з кожною дитиною маєш можливість з нуля, як сам подоросліша, як тобі казав, да, людина вже як доросла вибудовувати нові відносини. І ось в цьому в мене ключовий челендж, і в цьому навчання ключове. Ну і про ті бізнесові окремі історії щодо партнерства, щодо нових бізнесів, нових способів, знову ж таки, комунікації в європейській спільноті, в європейській культурі, частиною якої я себе, Україну, нашу всю спільноту і так вважав. Просто ми не мали можливості це порівняти з двох боків. А тепер я можу вже порівняти і кажу, що ми дійсно є європейцями, і ті цінності, і той рівень базового сприйняття ключової цінності людини як такої, да, тепер я її відчуваю, знаходячись тут. А раніше ми могли б тільки, ну, як в кіно це бачити, да, і там чути про це як там демократичні якісь штуки. Ось це теж частина того, що мені знову треба заново чи взагалі в нових умовах вибудовувати в собі в першу чергу і ну ставати в якусь там вже загальну групу, в якій я знаходжусь тут тактично в цей час в Європі, в Словенії, в Любляні з європейцями. А яке, знаєш, я слухаю тебе і бачу, що твоя роль тата, батька, вона отримала начебто інше дихання і нову здатність, але для того, щоб ця здатність була уможливлена, тобі потрібно прикласти зусилля певні. І от про них ти зараз говорив. Значить, фокус буде зміщуватися сюди. Також ти кажеш, звичайно, мені потрібно навчитися певним елементам того, щоб ось ця глобальна історія нашого бізнесу розвивалася, і ти пояснив, якого типу мислення і навички потрібні. А я тепер запитаю з огляду на ці дві ролі: а які ще в тебе ролі зараз є твоїми інтегральними ролями? Ось є батько, є бізнесмен, напевно, є чоловік, що ще? Ось ти якраз проскочив, а чоловік тут теж ключова роль. Бо в нових умовах, в нових обставинах і в нових ось цих перестановках цих ролей, це теж
нова роль. Бо одне бути чоловіком з дружиною в той моделі, в якій ми знаходились в Україні, де ми з Оленою на одній, ну, на одному щаблі знаходимось, да? І це в нас було основне. Чоловік, дружина – це перше, далі діти, там, родина і все інше вибудовувалось, да? І це те, що я вважаю нашим ключовим фундаментом і ну, єдиною правильною моделлю, яка дозволяє все життя розвивати ці відносини. Ось ця модель є, коли навіть коли народжуються діти, не порушується ця модель, да? Коли там часто буває, що дружина стає матір'ю і зміщуються ці ролі. В нас ось така домовленість була, бо ми пройшли шлях. Це в наш другі вже шлюби, і ми пройшли шлях, і для нас це гіперважливо. Ми на цьому і будували нашу родину. Бо для нас важливо було, чоловік і дружина – це родина. Все інше вибудовується вниз. Ролі ми не можемо міняти. Якщо ми їх поміняємо, то, скоріш за все, це не зможе нам розвиватися далі як родина. Тепер це змінилося, але слава Богу, це змінилося, коли вже ці нові обставини непереборної сили на фундаменті ось цих відносин як чоловіка і дружини, як, ну, як двох людей жіночого та чоловічої Статі. статі. Але ми пройшли шлях і є батьком і матір'ю. І тепер ось ця в нас нова, в першу чергу в мене модель. Коли я став батьком і взяв на себе багато цих ролей, але знову ж таки я тут, проходячи непростий, знову ж таки, але слава Богу, швидкий шлях внутрішньої трансформації, не набираю на себе знову ж таки лідерську цю функцію. Ну, уявляєш, бо коли в дружини, наприклад, у матері вибудовані знову ж таки інфраструктурні алгоритми одні. А тут я приходжу, диви, ми тут в Зі нових обставинах, своїми. я тепер батько, давай там, я тобі там дозволяю, як ми, знаєш, вміємо там робити це, я, ось так, я художник, я так вижу, значить, виховання дітей повинно бути, з моєї точки зору, таке. Це не працює, і так не треба робити, тому я, слава Богу, вибудовую нову історію, як чоловік своєї дружини, але в ролі батька. Щоб тут бути як ученик і навчатися бути гарним батьком з точки зору нашої системи виховання в родині, да, і культурних цінностей, і наших сімейних цінностей, і обставин, в яких ми знаходимося, да, в еміграції вимушеній. В момент, коли в країні йде війна, і наші діти чомусь задають нам питання, чому вони не в своїй улюбленій школі, в будинку, а вимушені тут пішки ходити до нової школи, де розмовляють на мові, яку вони не знають і ніколи не вчили. І ключове розвиватися в українській культурі, в українському середовищі, в українській мові з українськими фундаментальними цінностями, які ми пропагуємо всередині родини, знаходячись в чорт знає де. Ну, тобто, ось ця ключова також роль чоловіка. Ми її не проскокуємо, а вона також стає ключова, бо вона дуже в цей момент, на цьому етапі мого шляху, споріднена з новою ролью батька в цих обставинах. Що тобі допомагає зростати в цих ролях? В тебе є вчитель, можливо, чи в тебе є наставники? Яким чином ріст відбувається, зростання відбувається? Ти сказав, що відбувається швидка, але болісна трансформація персональна. Так от, за рахунок чого? І де ти береш ресурс? Андрюш, за рахунок себе, може це і не ефективно, бо я не можу оцінювати, добре чи це погано, може це не ефективно, але я поки що, через те, що я інтроверт і соціопат, я навіть не мав конкретного досвіду побудови, наприклад, з такими спеціалістами, як ти, відносин, щоб просити в когось допомоги, бо це, ти правий, це елемент допомоги розібратися в чомусь, і це на рівні як, ну, там, доктор і пацієнт. І тут вже рівень, знаєш, такого заскорузлого, в тому числі і его, там в 20,
42 роки за ці там 20 років і професійного життя, якихось Так. результатів, плюс внутрішні психологічні вже, ну, колись вони називалися комплекси, а тепер це просто частина мене, я розумію, нічого в цього не комплекса, просто це я такий є, тому я не можу сказати. І не можу сказати, на жаль чи на щастя, що в мене просто немає досвіду, щоб хтось допоміг. Тому я можу відповісти, як я вже відповів тобі, через себе. Через Ну, себе. і це може і довший шлях, але все ж таки це правильний шлях, бо все одно ти повернешся до себе, що треба бути, навіть якщо ти почув якусь інформацію і рекомендацію, і побачив в собі те, що не бачиш, а тобі дали змогу побачити, все одно треба буде потім Тому що розбиратися. тільки ти це реалізуєш, це Да, тільки я ж твої сам і кроки, які це змінюють. реалізую. Тому в цьому моменті якраз можу відповісти так, що сам собою намагаюся розібратися. А чи можна з тобою так пофантазувати, якщо взяти наступний рік, це буде вже грудень 23-го року, от ти назвав три ключові ролі: чоловік, батько і бізнесмен. Як ти будеш? Що для тебе буде успіхом, як тобі здається, сьогодні у цих трьох ролях за рік? Успіхом для мене буде 20-відсотковий розвиток на рівні якихось результатів, які я там собі випишу чи запланую, і не більше ось в кожному з цих напрямів. Поясню чому, тому що да, раніше я б сказав, що там. Знаєш, там, X2, X3, X5, там, якихось результатів, там, тобто помножити в 2, в 3, в 5 разів те, що маю, або те, що там в грошах, чи там в часі спілкування, чи там в прочитаних книгах, чи там в кількості бурних ночей і таке інше. Зараз я дивлюся, мені здається, консервативно і реалістично. Достатньо буде для мене за цей рік плюс 20% до того результату, який я маю на цей момент. І я буду не тільки щасливим, я буду в цей момент спокійним, я буду в цей момент на рівні здоров'я психічного, ментального, фізичного теж плюс 20, а не мінус 50 чи 70, тому що я би скоріш за все витратив би ці ресурси, щоб досягти якогось X результату в іншому випадку, колись раніше, коли ставив інші чомусь такі глобальні цілі. Для мене так, знаєш, приємно і дивовижно бачити тебе і слухати тебе людиною, яка свідомо знижує амбіцію порівняно з тим, як Діма Борисов раніше рухався, принаймні те, як рухався твій образ, твій аватар, яким ти давав нам його бачити, і те, як ти зараз відкриваєшся, змінюючи парадигму того, що для тебе важливе, рухаючись в сторону самопізнання, розуміння свого місця, потенціалу, подальших кроків і в батьківській ролі, і в ролі чоловіка. І безумовно, це вплине і на роль бізнесмена. Для мене цінно бачити, що цей виважений консерватизм, а як на мене, це просто нормалізація. Тому що, як ти сказав на одному з етапів про свої неврози, так от, якщо працювати зі своїми неврозами, відбувається нормалізація. Це зниження абсолютно гармонійне того, що зовнішній світ може бачити як амбіції, для того, щоб був певний надрив, але достатньо спокійний в тих сферах або в тих ролях, з якими ти працюєш. Це те, що я чую, виношу для себе як певний висновок, який для мене персонально цінний, тому що мої вимоги від себе великі зараз. Бо я думаю, що від мене очікують і тут, і там, і я від себе це очікую. А слухаючи тебе, і мені простіше стає. І тут відразу, да. Але верди, Андрюш, хочу сказати тобі, що, по-перше, я вдячний тобі, що це наразі відбувається, бо це перший досвід в моєму 42-річному житті, коли я таким чином даю такі відповіді людині, яка
Ось, ну, зараз знаходиться по іншу сторону просто смартфону. І це цінно, що саме ця людина, це ти. Я вдячний, що ти якраз знаходиш способи ось такого відвертого взаємного спілкування, що ми один одному даємо такий потік інформації. І я І щасливий, що це простір. відбувається нам з тобою, бо я про це задумувався, коли ми декілька років тому бачили, я тебе теж в новій ролі бачив в Буковелі, в Так, новій ми робили з ролі тобою інтерв'ю. для себе. Ну, ти розумієш, для мене геп там наша історія в гастророці, де я там, умовно кажучи, бігаю поміж кухнею, сервісом, Фейсбуком, Інстаграмом, баром і організацією всього цього. А ти ну, там, організатор якогось арт-процесу, діджея, і потім ми просто як звичайні люди і гості, як сельодки в Так. банки, разом знаходимось в селищі, скажімо так. А потім такий геп. Людина, яка, як я тобі казав, в мене не було досвіду в ролі бачити людину близько поруч з собою, в ролі тренера, чи там ментора, чи якоїсь такої, да, функції. І я тоді задумався про те, що круто, і пам'ятаєш, ми навіть по бізнесу декілька разів з тобою комунікували, бо я Оленці потім Так, постійно я казав, пам'ятаю. давай, да, давай якось ми Андрія залучимо, бо дуже, дуже круто він це все робить. І я вдячний, що зараз ми особисто ось так цей процес робимо з тобою. І я щиро, відверто з тобою спілкуюся, тому що це ти. Мені дуже це приємно чути, Діма, і знати. Я продовжу. У мене ще є декілька речей, які я дуже хочу запитати в тебе. Вони пов'язані з наповненістю твого дня думками. Ти знаєш, я зазвичай стартую цю розмову з запитання. Я забув просто тобі поставити, бо зрадів тебе побачити. З якими думками ти прокидаєшся? От сьогодні, з якими думками ти прокинувся? Згадай, будь ласка. Сьогодні я прокинувся з думками, чи встав я в той час, який для себе запланував. Бо я спостерігаю за своїм гормональним наразі станом, да, і як змінюються пори року. І останні там декілька тижнів помічав, що хочеться трошечки більше поспати. І я маю цю можливість тут, слава Богу, да, там, умовно кажучи, до там 9 ранку спати, але поставив собі челендж. Підніматися раніше разом з Оленою, щоб дітей, умовно кажучи, відправляти в школу і взяти частину функції, яка для мене важлива в першу чергу в цій ролі. І функція ось для мене, як для людини, яка треба там щось зараз там робити, що я собі запланував, і треба раніше встати, наприклад, щоб спокійно провести заплановані дії до інтерв'ю з тобою. І ось це перші в мене думки. А далі я якраз ось це в мене самоаналіз стану. Да? Тобто я навіть за сьогодні, за сік час, скільки в мене ось цей, мабуть, вже трошечки сповільнений гормональний коктейль, десь 20 хвилин він запускався. Тобто ці 20 хвилин я просто ловив собі на думці, знаєш, давай по старій схемі. Лягай, якщо ти маєш можливість, тобі точно це не критично зараз вставати, а ти відчуваєш, що в тебе зліпаються очі, да, і ось цей далі в мене був аналіз. А далі, як правило, це ось вже плани і аналіз того, що треба впродовж дня робити. Ну і спортивна частина, ну як спортивна, фізкультурна частина для мене теж вкрай важлива. В мене перша половина дня, багато вже років, перші години займають якась базова фізична активність. Це просто ходьба там і аналіз того свого стану, там щось слухаю, що відбувається в цей момент. А зараз ще і контроль за тим, щоб не пірнати в інформаційні бульбашки, які я вже проаналізував, і розумію, що ці інформаційні бульбашки мені дають більше негативу, ніж позитиву. А це, на жаль, пов'язані, як правило, з безлічю негативної інформації, яка є зараз в нашому просторі. А як це ж прям, знаєш, як
така серйозна порада, тому що від тебе може бути багатьом з нас, і мені в тому числі, як обмежити і заради чого, власне, обмежувати свій інформаційний простір. Я почув від тебе, що заради того, аби не отримувати негативний або там складний контекст, негативний нехай, набір інформації, який так чи інакше впливає на тебе, якщо немає достатніх захисних бар'єрів. І тоді як це на рівні тактичному зробити? Тупо виключити Телеграм, вимкнути м'ют, я не знаю, як ти це робиш? Я роблю стандартними методами, тут нічого, я думаю, дивного немає. Для чого це робити, перша відповідь? Для себе. Да? Тобто це, звичайно, особистий вибір кожної людини для себе, бо рівні можливостей кожної окремої людини вона відчуває сама. Я відчуваю, що якщо я отримую просто інформацію негативну, одну і те ж саму, як правило, да? Бо ми маємо адікцію, ми маємо залежність, багато вже, я так розумію, років, наприклад, від наших цих пристроїв, від смартфонів, від там комп'ютерів, а далі є можливість, окей, я розумію, я не можу цю адікцію побороти, тобто виконати смартфон, телефон і взагалі да, не мати зв'язок з віртуальним світом, то я маю можливість робити вибір, з яких джерел я готовий брати інформацію, і це не те, що ну, радикально, знаєш, я не читаю все, що відбувається стосовно війни. Ні, я просто не читаю одну ту ж саму інформацію в п'ятьох джерелах. Бо інформація одна і та ж сама. І все, в мене є один єдиний телеграм-канал, який дає інформацію щодо стану поточного, да, який відбувається. Я йому довіряю цьому джерелу. І ключове тут, я ще додатковий для себе бар'єр роблю. Я давно вже багато років вимикав ці нотіфікейшени. Тобто я не дозволяю ще й керувати своїм життям, своїм часом, пристрою. У мене немає ніяких нотіфікейшен, навіть немає ось цих червоних якимись психологами цих розробників застосунків, штучок, там скільки в тебе непрочитаних там чогось сповіщень. Круто. Чи ще. Да. У мене просто набір іконок, де я далі сам вибираю. Угу. Дуже ретельно обираєш, як створювати умови для себе, для того, аби не ускладнювати собі життя, а хоча б його не погіршувати. Контролювати. Тут вже контролювати. Тут питання, як ти контролюєш своє життя. Чи хтось його контролює, тому що я це сам дозволяю, чи просто піддаюсь на свої якісь в цей момент слабкості. Три запитання перед контрбліц рубрикою, а потім бліц. Перше запитання звучить так. За ці 9 місяців війни, що ти можеш назвати для себе персонально, своєю головною поразкою? Не можу нічого, Андрюш. Я не знаю, знову ж таки, це недостатньо я проробив свої ось ці бар'єри, да? Або дійсно не існує такої відповіді. Ну, от я все проаналізував зараз, і думки, знаєш, ну, перші там, що виникають, нічого. Відчуття. Я це приймаю. Да, немає нічого. Тоді я перезадам, щоб була відповідь ще. Що за цей час ти відкинув назавжди? Це рішення, яке ти, Дмитро Борисов, прийняв, що ти розумієш, що ось того чи цього вже не буде. Що це? Ось це якраз ролі, які по інерції я брав на себе, а які не є ефективними, а скоріш навіть деструктивними в бізнесі, у відносинах, у сприйнятті себе і в роботі з собою. Там це цілий спектр. Тоді за ці 9 місяців Великої війни, що є твоєю персональною? Дуже важливо. Я повністю завершив на все життя свої відносини з алкоголем.
Вау! І це дуже важливо. Тобто це там спектр те, що я озвучив, але на рівні з адікціями, да, бо ми з тобою проговорили про Звичайно. залежність від інформаційного простору, від наших гаджетів. Тобто я зрозумів, що я пройшов ось ці етапи, знаєш, там щось прийняття, бла-бла-бла, 12 там якихось кроків, Ступенів. як в анонімних алкоголіках, хоча я навіть відверто не вивчав цю тему, але потім, коли послухав психіатрів, да, тобто клінічних психіатрів і адіктологів і наркологів, да, і там вони просто мені описали те, що я просто пройшов цей шлях, який спеціально люди проходять. Тобто, коли свідомий на 100% ви прийняте рішення І вибір. вибір відмовлення від цієї хімічної речовини, яка впливала просто на мої стани. Ну, чесно кажучи, там останнє це дійсно ось про ці 9 місяців, бо я відчував, що не справляється мій організм, взагалі не справляється психіка там і вся, ну це особливості, може, організму, там Це системи травм, величезна да? зміна. Да. Але це просто частина була, дуже велика частина мого професійного життя, да? Бо там світ вина, там він в деяких моментах, як мені здавалося, зараз я не буду так говорити, була частиною гастрономічної культури в цілому. Але це важливе дійсно прийняти рішення, ти ж сказав, на все життя. Тому я добре, Вау! що Я згадав. тебе Добре, що шалено і добре, вітаю. що да, дякую. Добре, що згадав це не першим, да, бо це тоді про щось інше мені б сказало. А перше я про інше згадав. Да, це було друге. Я поважаю тебе. Дуже, дуже, дуже серйозне рішення, правда. У мене є ще одна людина в просторі, яка вчинила так само, зробила такий самий вибір. Я можу тільки прийняти і поаплодувати. Тепер запитання наступне: яка головна твоя перемога за час Великої війни? І це ж, напевно, не є те, що ти перестав вживати алкоголь. Головна перемога, знову ж таки, в першу чергу стосується те, що ми всі, це не моя заслуга, але те, що ми всі нашою родиною живі і здорові. І моя особиста перемога, те, що я здоровий і живий. Тут я так поміняю місцями, бо, як правило, я намагаюся себе на перше місце ставити, а тут важливо, бо дуже, ну, непрості для всіх нас, українців, ми Безумовно. не можу сказати, пережили, переживаємо моменти. І, ну, тобто, коли ми там виїжджаємо, коли бачимо над головою там 10 метрів летять ці рашистські гелікоптери, і ми, ну, наскільки навіть наївні ми всі були, то ми 30 хвилин ми не розуміли, я, чесно кажучи, не розумів, це наші чи не наші. Ось це там 24-те, там десь Я дивився твоє відео, 21-ше. так. Да. Це просто Ну просто наші чи не неймовірно. наші? І коли діти з Оленою, з іншими жінками знаходяться тут в напівбомбосховищі, бо ми навіть не будували, не мали можливість побудувати бомбосховище, це просто напівпідвал в бані, а я безвідповідально виходжу і знімаю 10 метрів над головою, як пролітають гелікоптери. Паралельно там щось відстрілюють там чи ще щось. А я в цей момент знімаю, ну, контентик для себе, да, що просто було в мене для пам'яті, це наші чи не наші. Ти Ну, зараз би так не робив? звичайно, не робив, бо звичайно, ми не впускали в себе розуміння, що відбувається щось страшне. Це ми вже потім я можу тепер, бачачи, да, скільки вже розбомблено, розрушено всього, і який ад відбувається. А в той момент навіть думок і розуміння, що таке в 21-му сторіччі, в наші часи, і в Можливо. нас може відбуватися. Ось цей момент Зрозумів. важливий. Запитання останнє перед контрбліц. Що є твоїм талісманом сьогодні? Чи є в тебе талісман? Ні, немає в мене талісману. Прийнято. Немає талісману. Я навіть, знаєш,
Часто думаю про це, бо Олена, вона інший для мене приклад. Вона якраз, знаєш, каже так: на війні всі средства хороші. І там цілий спектр всього, можна сказати, від езотерики до віри і таке інше. І це все з атрибутами, з талісманами в тому Безумовно. числі. Але я приймаю, наприклад, те, що вона мені рекомендує, я їх якісь елементи там, ну, заставку, наприклад, на телефон, яка там є якимось, може, талісманом. Хоча знаю, що можна назвати, в якийсь час був в мене талісман, це я за декілька тижнів до війни купив на подарунок собі і близьким людям ось цей Вікторінокс, знаєш, розкладний з багатьма функціями, Так. ніж, бо ми якраз подорожували десь у Франції, чи в Швейцарії, я не пам'ятаю, вже каталися, бо то в минулому житті було. І ось цей талісман в мене був, але це на рівні ось цього, знову ж таки, рептильного мозоку. Тобто всі ці важливі речі, які ти розумієш, що в цей момент може тобі знадобитися, і ніж щось може, ну, для чоловіка, може, це важливо було. Ось такий був талісман, але я його вже Зараз цей. його немає. Приймаю. Дві рубрики на завершення. Контрбліц. Рубрика, в якій ти, Діма, ставиш до мене запитання будь-яке, а я на нього щиро відповідаю. Для початку давай я опишу, як я тебе сприймаю, що для мене важливо на рівні відповіді від тебе Добре. почути. Тебе я сприймаю і бачу як супермудру, врівноважену людину, хоча я, як я вже казав, бачив тебе в різних ролях і в різних наших з тобою віках. Але це не міняється. І запитання, ну, воно розширене. Як ти ось в такому балансі, який виглядає, я розумію, може, всередині там трошечки по-іншому, але як ти в цьому балансі знаходишся, що ми, люди, я тебе сприймаю як врівноважену, мудру, а мудрість це значить досвід, це значить знання, це значить пройдені конкретні кейси. І так як я казав, запитання розширене, які інструменти ти для себе використовуєш, що зміг навіть вже розвинути себе до ролі, яка дозволяє тобі бути ось цим ментором, людиною, яка дає поради, допомагає людям, таким як я, вирішувати наші питання, ситуації, може, навіть проблеми. В 2013 році я прокинувся в страху, що я не знаю, заради чого я взагалі існую. Це було в червні, я дуже добре це пам'ятаю. І це було після чергової ночі, напевно, до речі, в гостроці або, ну, от щось таке. Так, це, бачиш, прямий зв'язок з тобою, я, до речі, цікавий, не думав про це ніколи. І я прокинувся в страху фізичному, тобто я не знав, заради чого я є. Це в перший раз, коли я ставив собі це запитання, вперше. І це так страшно. Так страшно на фізичному рівні, і просто хочеться вилізти з тіла взагалі, розплакатися від безсилля, бо просто незрозуміло, що далі. У мене немає плану в той момент. Я просто той час, Діма, я його обожнюю, бо він був абсолютно безплановий. Було круто в моменті, і це те, що я трохи втратив як вміння. Але що я створив, так це, знаєш, як я створив ясність, систему розуміння, візію. Але для того, щоб це створити, довелося пережити дикий біль повного розпачу від нерозуміння, куди йти. І тоді сильно допомогла школа психотерапії, багато років психотерапії як такої, і рішення про те, що я більше не хочу, як було. Це було з 13. Я півтора року кинув пити алкоголь на якийсь час. Це сильно все змінило. Тоді і відкриття до світу іншим стало, мене почали запрошувати на всілякі штуки, так і телевізор з'явився, я продовжував самоосвіту в психології, і це, звичайно, знаєш, як це допомогло.
Це допомогло зрозуміти, як би я хотів жити. Чи добре мені зараз? Ти сказав, як я виглядаю в твоїх очах. Мені по-різному, я людина, мені точно по-різному буває. В ці конкретні дні можна сказати, що я більше вниз, але з виходом нагору. Саме в ці конкретні дні. От зараз така фаза, у цього є певний набір причин, я їх усвідомлюю і я над ними працюю. Але це точно, знаєш, це щось, що є. Я людина зовнішньореферентна в багатьох аспектах. Тобто мені для того, щоб бути, як це? Моя цілісність зсередини, але я точно знаю, що мені для того, щоб бути більш задоволеним собою, в тому числі потрібна зовнішня оцінка. І ця оцінка має бути високою за А, мою роботу, за те, що я говорю, як я говорю. Цю частину я також про себе знаю. І зараз мені від того, що я, знаєш, може я би десь як і ти хотів би цього не робити. Але інша частина мене думає, що я так не зможу вижити. І це є певний конфлікт, з яким я зараз знаходжуся, він цікавий для мене. Тобто, я його ще не вирішив. Тому що мені подобається і зовнішня частина, і внутрішня. Зовнішня раніше була ключовою, коли ми з тобою співпрацювали в перші наші роки знайомства. Бо я інакше не знав. Ключова зміна, що я дізнався інтегрально свою внутрішню частину. І це що тулзи, як ти запитав про тулсет. Регулярна психотерапія, в безліч курсів персонального розвитку, вплоть до курсів з виживанням, обов'язково важливо не тільки наодинці з собою, а з іншими, в спайках з іншими людьми. Я багато навчався за кордоном на психологічних курсах з іншими культурами, з людьми від Африки до Бразилії, звичайно, європейські країни, з азіатами, з американцями. І ця мультикультурність і в спільному досвіді вона показала і мене, і знаєш, і цих людей підсвітила для мене. І це навчання. Освіта коучингова, освіта тренерська, і в цілому моя любов до публічних виступів, вони з мене так оп-оп-оп підкрутили, що для мене ця коучингова, тренерська робота, вона мені фасилітаційна, модераторська, вона мені дуже до вподоби, тому що я в ній самореалізуюся, розкриваюся і даю простір іншим. Я це з'ясував у 16-му році для себе, і з тих пір це спосіб, яким я дію. Якщо я управляю якимось напрямком в бізнесі чи у клієнта, то я, як це те, що називається такий менторський лідершіп, або serving leadership. Тобто, я, як і ти, до речі, те, що ти сказав на початку, моя задача створити умови, щоб ті, хто разом зі мною кудись ідуть, вони мали ресурс це зробити. Ще раз щиро скажу, що за час великої війни мені це вдається середньо. Так, тому що я втрачаю фокус на це, я переходжу на фокус на себе, в мене не все добре, відповідно, мені щиро це складно дається. Тулзи далі. Значить, самоосвіта регулярна психологічна, самоосвіта регулярна в коучингова сертифікація і практика, багато практики. У мене є набір клієнтів, є набір платних клієнтів, є набір волонтерських клієнтів. Є частина, яку я в Україну віддаю, працюючи з генштабом ТРО, як коуч. Є просто люди, яким я хочу допомогти, з футбольного клубу «Карпати», наприклад, і це теж така волонтерська робота. Ну і такий, напевно, баланс в цьому. І також великий ресурс – це моя дружина, яка є для мене, як ти сказав із Оленою, що ми перша система – це ось ця. Ми теж це система перша. Один плюс один дорівнює більше двох. Це наша формула. Напевно, ось я відповів на твоє запитання. Так, дуже тобі дякую. Дуже тобі дякую. Тепер я перейду, і дякую тобі за запитання. Тепер я перейду до бліцу. І ти відповідаєш коротко. Сьогодні у твоєму житті яке місце займає віра? Не перше. Угу. Яке місце надії і що її підживлює? Перше. Підживлює ось дитяча непосередственність, яка все ще є частиною мене. Хочеться, щоб ти зберіг, і взагалі, щоб всі ми зберігли. Яке місце любові сьогодні у твоєму житті? Перше місце. Любов – це паливо. І любов, я так думаю, давно вже, як власне егоцентричне
відчуття сприймаю. Тому що це моє відчуття, це моє почуття. Бо ми я намагався раніше екстраполювати, любов це, ну, там, між кимось з очікуванням взаємності. А ось абсолютна любов для мене, це вона може бути і мусить бути без очікування точно взаємності. Це дуже пощастило, як мені, тобі, я так думаю, коли ми знаходимо, наприклад, людину, де є взаємна любов, але це вже найбільша вже надбудова, але базова любов – це внутрішнє, егоїстичне, егоцентричне почуття. Тому це перше Прийнято. важливе паливо. За ці 9 місяців, що з того, що ти про себе дізнався, тобі б не хотілося дізнаватись? Немає нічого такого, слава Богу. Я навіть так, знаєш, трошечки внутрішній такий напряг відчув. І немає. Слава Богу, Боже, що за ці роки нічого такого Що з не того, є, да. а що з того, що ти дізнався про себе за останні 9 місяців, тебе надихає? Те, що я дійсно маю можливості, сили і енергію внутрішньо керувати з власними станами і керувати власним життям і тими викликами, відповідальністю, яка в мене є. Бо цей страх раніше був, що в мене немає цих внутрішніх станів і треба зовнішні якісь шукати джерела, щоб це мати. Що змушує тебе плакати, як вперше за ці 9 місяців? Блін, стільки всього. Я достатньо емоційна людина, я думаю. Це точно круто, що ти жива людина, яка має емоції і переживання. Приймаю. Що тобі болить найбільше сьогодні? Болить те, що відбувається страшна в нашій історії нашої країни, яка вже років 400 війна з Московією, болить те, скільки жертв і скільки ціни нам треба платити за те, щоб бути свободними і вільними. І ну, болить ось ці звичайні, на жаль, вже які стали звичайними подіями щодення, які відбуваються страшні зі смертю, з каліцтвом, з психологічними травмами, які у всіх людей відбуваються. Ось це найбільше болить. Яка відповідальність України перед тобою на сьогодні? В мене немає відповідальності України переді мною ніякої. А яка твоя, Діма, відповідальність перед Україною? Моя відповідальність продовжувати ще більше приймати посильну участь в розвитку культури нашої держави і нашої країни, нашої спільноти. В маленькій частині, на яку я можу повпливати, гастрономічна культура, яка є важливою частиною загальної культури нації в цілому, до якої, на жаль, ми раніше ставилися не так, може, глибоко відповідально, що то є фундаментом нації, фундаментом країни, фундаментом держави. Культура то є фундамент. Мова то є фундамент, а не щось те, що нам намагалися раніше, в тому числі пропаганди з Росії, насаджувати якось щось неважливе. Чи допускаєш ти думку, що ви з сім'єю і ти персонально ніколи не повернешся в Україну? Ні, я такого не допускаю, не через те, що я поділяю Україну чи Європу, чи інші якісь країни, чи вимушені якісь обставини, які ми не зможемо подолати. А через те, що я щасливий
що ми живемо в той час, коли, в принципі, ми є людьми глобального світу. І місце перебування в моменті не є визначальним, хто ми є і куди ми там повертаємось чи не повертаємось. Ми переміщуємося в просторі. Слава Богу, розвиток технологій дозволяє це робити в даному випадку без прив'язки до конкретних обставин, наприклад, які відбуваються наразі, страшна ця війна. Україна – це моя земля, моя рідна держава, моя батьківщина, тому я не допускаю такого, що при якихось обставинах я не повернусь в Україну. Прийнято. І на завершення останнє запитання з Бліцу. Діма, чи подобається тобі та людина, якою ти став за ці 9 місяців? Так, мені подобається, я собі подобаюсь, як та людина, якою я є наразі. Чи це фінальна точка? Точно ні. Але ось цей спектр, знову ж таки, вподобань, це шкала. І прийнято. Далі може бути по-іншому, але я хочу рухатись в сторону більш подобатись завтра, ніж сьогодні я собі подобаюсь в моменті. Ну і ми пам'ятаємо про 20% на рік, так. Дмитро Борисов був нашим гостем сьогодні, засновник сім'ї ресторанів Дмитра Борисова, людина, яка відчула і проживає трансформацію персональну, особливо за останні 9 місяців. Діма, ти мене цією історією вразив і надихнув. Я дякую, що ти щиро нею поділився. Я думаю, що ми можемо, знаєш, розібрати її на компоненти, елементи. Ми так і зробимо, і текстово, і на відео. Ти поділився трьома елементами адаптації в новій культурі словенській і в місті, в якому ви живете, великою-великою сім'єю. Це частина, де ви інфраструктуру розбудовували, це частина, в якій ви перебудовували бізнес, і це частина, в якій ти вже здатен дивитися стратегічно із хелікоптер-в'ю на себе, світ, в свою справу і на те, що б ти хотів далі робити, і на місце України. Ми з тобою побачили, як на мене, абсолютно вагомий елемент твоїх персональних змін в ролях батька-чоловіка і, відповідно, бізнесмена. І цю захопливу дійсно історію я б хотів, щоб слухачі, глядачі твого і мого каналу залюбки послухали. Дякую тобі за твій час. Дякую, Андрій, тобі, що дав мені можливість бути таким відкритим, відвертим з тобою. Супер. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Дмитра Борисова. Почуємось. До зустрічі.